Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Грабанчук. Дніпро наразі у скорботі оговтується від трагедії 14 січня. Багато людей опинилися на вулиці, волонтери, міська влада. Зараз всі працюють над цим, допомагають, чи можуть. Станом на, власне, на сьогодні всі сім'ї забезпечені тимчасовим житлом. І волонтери збирають кошти, аби винайняти, так, орендувати житло хоча б на 3 місяці. Хоч якось допомогти зараз постраждалим. Але ми маємо надати вам інформацію важливу, як діяти, коли внаслідок збройної агресії було пошкоджено або зруйновано житло. То сьогодні в наших гостях адвокат Олександр Юхименко. Вітаємо вас. Доброго дня. Пане Олександр, тож, які є шляхи, аби людина отримала компенсацію? Наскільки важливе документування, так, от, наслідків пошкодження житла внаслідок збройної агресії? Доброго дня. Перш за все, хочу висловити слова співчуття членам сім'ям родини загиблих та постраждалих осіб від теракту у місті Дніпрі, а також надати чіткий алгоритм дій та, можливо, якусь пораду для осіб, сімей, які потрапили в дану трагедію. Для початку нам необхідно зафіксувати факт руйнування. Яким чином це зробити? Необхідно звернутися з заявою відповідної до військової цивільної адміністрації або органу місцевого самоврядування, в якому зазначити про те, що особи являлися власниками житла, житло належало їм, і надати якісь документи. Якщо, наприклад, якимсь чином не збереглись документи, то заява до поліції, повідомлення, фіксація даної події, необхідно скласти акт, якщо, наприклад, з головою СББ або з іншими сусідами про те, що дійсно особа мала там квартиру, отримати пояснення свідків, бажано, щоб це були свідки особи із числа сусіди, які мають документи, наприклад, на житло, ці покази свідків будуть більш вагомі, наприклад, та подати відповідну заяву до, як я вже сказав, військової цивільної адміністрації або органу місцевого самоврядування. Якщо, наприклад, виникають якісь розбіжності, або, наприклад, склали акт, наприклад, формально співробітники, і виникає питання тому, що, наприклад, особи не згодні з цим актом, або вважають, що пошкодження було більше або менше, тобто цей акт завжди можна оскаржити в судовому порядку. Що стосується взагалі фіксації, я б радив, як юрист, як адвокат, наразі відсканувати не по трагедії, взагалі по ситуації, наприклад, щоб, не дай Бог, не трапилось таке, що люди залишаються без документів і втрачають якийсь час на відновлення документів. Я б радив зараз особам відсканувати документи свої, зробити, наприклад, копії, та дані копії нам, наприклад, десь відправити на Google Диск на випадок якоїсь ситуації незрозумілої, що потрібно чітко, швидко надати документи, підкласти під акт ці документи. Це буде краще зробити. Також питання виникає по пошкодженню не тільки майна, а, наприклад, автомобіля. До нас особисто зверталися люди, які втратили майно. З майном у нас зрозуміло, дуже гарно відпрацювала міська рада, місцеве самоврядування, тобто по ситуації не виникало жодних питань, все склали, всі акти, обстеження, все було зроблено в юридичній площині, і люди отримують грошову допомогу. Грошова допомога у нас є, грошова допомога внаслідок військових дій, військових злочинів, та допомога від держави. Це два різних різновида. Тобто зараз люди отримують допомогу від органів місцевого самоврядування та від держави. Дану допомогу отримують, але залишається відкритим питання ще також отримання компенсації за військовий саме злочин, тобто за даний теракт. Тому
Я як адвокат раджу отримувати зараз допомогу, бо битують такі думки, що якщо особа там отримає якусь допомогу, то не отримує іншу допомогу. Це не так. Якщо особа отримує допомогу від держави, це держава піклується про своїх громадян, допомагає, та необхідно, це також буде підтвердженням факту внесення відомості до реєстру пошкодженого майна. Це буде також підтвердженням для отримання в майбутньому допомоги від цих репарацій, які будуть стягнуті з країни-терориста. Тобто, підсумуючи акт, під акт складаємо копії документів на житло. Якщо, наприклад, не залишилось копій документів на житло, можна звернутися до органів місцевого самоврядування, департаменту адмінпослуг, будь-якого нотаріусу, наприклад, якщо це були якісь договір купівлі-продажу, потрібно зазначити про те, що документи в будь-якому нотаріусі храняться більше 75 років. Тобто, внаслідок, навіть якщо у особи не залишилось документів, ми підкладаємо пояснення, ми підкладаємо під заяву покази свідків, можливо, акт складений, а також, якщо не вистачає документів, можна звернутися до нотаріуса, до департаменту адмінпослуг, наприклад, та запросити копії документів, копії договору купівлі-продажу або документів, які підтверджують право власності. Якщо ж такі ситуації трапляються, що, наприклад, люди у нас живуть і документів про право власності немає, тобто є лише ордер, який виданий там за часів Радянського Союзу, то також необхідно звертатися з заявою про компенсацію, допомогу, але на випадок, якщо, наприклад, дані особи не отримують якимось можливо чином, то необхідно звертатися до юристів та встановити юридичний факт. Тобто це може бути факт встановлення факту належності там рухомого, нерухомого майна. Ситуація в чому? Якщо, наприклад, будуть якісь виникати розбіжності з приводу виплати або підтвердження статусу, що особа, наприклад, якимсь чином чи проживала, чи не проживала, і покази свідків пояснення не візьмуть до уваги для компенсації, то завжди можна буде судовим рішенням підкоректувати саме факти, підложити під позовну заяву копію свідоцтв, наприклад, які підтверджують право власності ордера, або, наприклад, якісь фото копії, що люди там проживали, сплачували за комунальні платежі. Тобто це все в судовому порядку буде підкоректовано, та люди отримують зазначену допомогу. На які суми можна розраховувати? І від держави, і від місцевого самоврядування. Зараз в Дніпрі так є повідомлення, що постраждалі можуть отримати по 1 мільйон гривень готівки так на житло. В даному випадку людям більш потрібно орієнтуватися на органи місцевого самоврядування та слідкувати за новинами. Тобто, якщо було заявлено, що вони отримують 1 мільйон, я думаю, що вони отримують 1 мільйон, а також можуть ще отримати відповідно до постанови, яка регламентує пошкодження майна, наприклад, ті люди, які не втратили квартири, а, наприклад, втратили якісь інші вікна, можливо, від руйнації повилітали, вони отримують допомогу в розмірі від 3 до 5 неоподаткованих мінімальних доходів громадян, тобто мінімальних сума там у нас буде від 8 000 до 45, але з урахуванням ситуацій можна отримати дану суму, буде до 45 000 гривень на допомогу взагалі по постанові, можна звертатися, тобто по зруйнованому майну. Що ж стосується компенсації за пошкодження майна внаслідок збройної агресії, то тут поки що законодавчо не врегульовано, як вона буде відбуватися, тому... Це від держави, так? Ні, від держави питання більш-менш врегульовано постанова, це 45 тисяч, ті особи, які втратили, може буде трішки більше, може буде трішки менше від, взагалі, від акту по пошкодження майна, та люди, які постраждали, отримують по 1 мільйон гривень. А що ж стосується вже компенсації за зруйноване майно пошкоджене, тобто в юридичній площині поки що це не визначене, тобто наразі людям необхідно зібрати всі факти та слідкувати, як і нам, і адвокатам, тобто за подальшими змінами в законодавстві. Внести, можливо, відомості до реєстру зруйнованого майна, який вже у нас запрацював.
Та що стосується пошкоджень автомобілів, тобто якщо особи не мали повної страхової, то моя порада звернутися до поліції, зафіксувати дані факти, перелазити, наприклад, ті ж самі фото-відео докази і відкрити кримінальну справу, тобто на фіксацію, на випадок змін законодавства для отримання компенсації за зруйноване не тільки нерухоме майно, а й рухоме майно. Ага. Також хочу запитати, якщо, наприклад, людина орендувала квартиру, ми розуміємо, що там такі елементи, як вікна, двері, вони були пошкоджені, і вони це та власність власника квартири. А якщо, наприклад, було зруйновано речі, там, можливо, цінний антикваріат і так далі всередині, тобто це майно дорогоцінне, яке належить саме орендарю. Що йому робити, що порадити? Що пораджу? Пораджу зараз, оскільки питання чітко не врегульовано, я як юрист завжди раджу повідомити про це на випадок якихось майбутніх судів. Тобто про це можна повідомити заявою до поліції, хоча б факт цей зафіксувати, наприклад. Якщо там особи отримують відмову і не будуть мати, наприклад, що це цивільно-праві відносини, що це не підходить до компетенції органів національної поліції, то тут необхідно чітко зазначити, що любий прояв збройної агресії є також компетенцією для відкриття кримінальної справи. То тут бувають випадки, що приходиться і оскаржувати бездіяльність органів поліції, тобто в судовому порядку. Моя порада зараз про всі ці факти повідомити, прикласти пояснення письмово та показати все зафіксувати. Тобто далі будемо вже відстежувати зі змінами в законодавстві для отримання компенсації за пошкоджене там побутову техніку, рухоме майно, якийсь інший антикваріат, оскільки наразі такі питання в нас не врегульовані. Тобто саме хто повинен шкодовувати та яким чином це буде відбуватися. Ну, якщо є така можливість, то наскільки правильним і наскільки можна полегшити власне собі роботу, звернувшись до адвоката, юриста? Також хочу так зазначити про те, що в ситуації виникають люди в такому стресовому стані. Моя порада звертатися до адвокатів для коректування якихось тих чи інших дій. Також хочу зазначити про те, що люди, які не мають коштів, можуть звернутися до безплатної вторинної правової допомоги. Тобто розташований центр на Староказацькій 56, там, де вам безкоштовно допомогу можуть юристи скласти необхідні заяви, пояснення, повідомлення чи будь-які інші документи з приводу взагалі трагедії та інших якихось проявів будь-якої агресії. Наприклад, люди, які втратили майно на тимчасово окупованих територіях, там, де ведуться безпосередньо бойові дії, даний центр займається та допомагає всім особам. Також можете звертатися до інших адвокатів, хто як забажає. І хочу ще запитати, наскільки важливим є саме фотодокументування наслідків такої збройної агресії? Наскільки важливо це знімати, фотографувати? В юридичній площині я б радив заздалегідь себе перестрахувати на випадок якихось тих чи інших дій. Особисто я, як адвокат, я розумію ситуацію доказової бази. У мене місяця фотокопії помешкання автомобіля в такому стані, як він є наразі, та не доведи Господь, скажімо так, і на випадок якоїсь ситуації, щоб були фотокопії на випадок уже, що ситуація склалася, наприклад, вибиті вікна, да. Для чого це потрібно робити, щоб потім, наприклад, встановити ті чи інші факти, також експерт, який буде, наприклад, вести дану справу, зміг надати свій експертний висновок та повідомити, що дійсно квартира була в одному стані там до вчинення якихось дій, та після вчинення якогось, наприклад, теракту або, не доведи Господь, вибуху, вона стала в такому виді, яка є. Оскільки для акту отримання компенсації від держави допомоги цього буде достатньо, фото, які вже містяться після події.
А для міжнародного права на випадок отримання компенсації від країни-агресора, то в Європейському суду будуть краще, щоб були повністю доказова база. Ми, наприклад, якщо це тимчасово окуповані території, люди, які втратили майно, ми, наприклад, навіть робимо скріншоти з Google фото, тобто фото вулиці, фото будинку, який там стояв по цьому адресу в такому первісному стані, і, наприклад, фото вже, як він зруйнований. І збираємо доказову базу на випадок отримання компенсації від саме збройної агресії. Тобто, ну і моя завжди порада – це власникам автомобілів переглянути свої страхові, щоб страхова була повністю покривала всі руйнації, оскільки в 90 випадках страхові покривають лише, наприклад, дорожньо-транспортну пригоду або якісь механічні пошкодження. Тобто от особи, які потрапили, чиї автомобілі потрапили, саме буде тяжко добитися якоїсь компенсації, наприклад, від ту ж саме страхової компанії, оскільки не зазначено в договорі, що, наприклад, якщо авто попадає під інші чинники, буде відбуватися компенсація. Тобто ці факти також буде потрібно встановити в судовому порядку. Тому зробіть фото, відскануйте документи, перешліть їх на якісь електронні носії, і це і допоможе в майбутньому зекономити час, наприклад, скласти гарно акт та отримати допомогу, компенсацію від компетентних органів. Ну, є така народна приказка, береже мого Бог, береже. Так. Краще справді перестрахуватися. І дуже дякую вам за цінні і, на жаль, актуальні на сьогодні поради. І нагадую, що ми спілкувалися з адвокатом Олександром Юхименко про те, як діяти, коли внаслідок збройної агресії Росії було пошкоджено або зруйновано житло, або ваше майно. З вами була Анна Грабанчук. Дякую, що нас дивилися.